Добрый день, друзья. Хороший день. Хороший, улыбчивый день. Сонце нам улыбається. Да, ну... ТЦК – цинічні мерзоти. Працівник ТЦК розповів виданню The Telegraph, що не відчуває жалю до своїх жертв. Це як мати справу із загнаним у кут щуром, висловився він. На його думку, краще працювати на ТЦК, ніж ховатися від них. Окружили мужика, ухилянты. Бедный мужик на велике. Полицейская машина. Вот там бусик ихний. Вот они. Ухилянты, сука. 5 человек. И 3 полицейских или 2. В Україні хлопців все менше і менше. Вже зараз на одного хлопця припадає 3 дівчини. Працівники ДБР затримали 3 посадовців Голосіївського РТЦК та СП міста Києва та 3 цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаними. Під час обшуків у них виявили понад 1,2 мільйона доларів готівкою та елітний автопарк. Працівники РТЦК, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Один з викритих, голова ВЛК, вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. Ціна пакета становила від 2 до 15 тисяч доларів. Під час обшуків у фігурантів було вилучено документи та записи, які можуть свідчити про факти незаконного зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисяч військовозобов'язаних. Також було виявлено та вилучено понад 1,2 мільйона доларів США та 45 тисяч євро готівкою. Крім того, вилучено 11 автомобілів преміум класу вартістю понад 100 тисяч доларів кожний. Життя в Україні зупинилося через ТЦК. Форбс пише, що понад 50 ресторанів Львова закрилися за час війни, і стільки ж закладів готуються до закриття. Причина цього – відтік переселенців і дії ТЦК, через які люди змушені переховуватися. Жити і вести бізнес без укладення миру неможливо. На сегодняшнем этапе это непобедимое. Все, кто не хочет воевать и имеют деньги, давно уже порешали вопросы. Одной элиты у нас в стране, мама не горюй, вместе с родственниками, друзьями, партнерами, водителями, поварами, родственниками их родственников и друзьями их родственников, друзей. А воевать уже некому. Поэтому вот это изуверство, которое проходит в ТЦК, помноженное еще и на тотальную коррупцию. У меня есть один знакомый, он женат на девушке, у которой там папа в этой системе работает. Причем небольших чинов. Но, в общем, Саш, там как на дрожжах за этот год. Интервью это омерзительное по своей сути. В Украине сформировалась каста. У нас много есть каст. Ну, мы же привыкли в словосочетание там. Прокурорские, судейские, да, таможенные, да, касты, там, депутаты. Сформировалась сейчас еще одна временная каста, конечно, она временная. Каста ТЦК, там, ВЛК, МСЭКи и так далее. Так вот, омерзительность в том, что они просто уничижают человеческое достоинство своих сограждан, пользуясь силой, просто силой. Вот это вот там загнанные крысы в угол, да, ну, то есть это ну, мне напоминает, я не хочу говорить, какие примеры мне это напоминают, но в современном мире ни одна воюющая страна такими методами мобілізації не пользується. Ні одна. А от у Вінницькій області чоловік отримав повістку та заявив, що погодиться на мобілізацію за однієї умови – наявності закону про реформу ТЦК. За даними суду, 1 серпня 23-го року ВЛК визнала чоловіка придатним до мобілізації. У вересні 23-го він отримав повістку, проте ухилився від мобілізації. На суді чоловік свою провину не визнав. Він заявив, що вважає вимоги працівників ТЦК незаконними через відсутність чинного закону про реформу військкоматів. Діяльність ТЦК не передбачена жодним законом, а тому ТЦК наразі не мають жодних повноважень і діють поза правовим полем, тобто незаконно. Це і стало причиною невизнання ним такого органу, як державного. За словами чоловіка, виконання вказівок працівників ТЦК є порушенням статті 60 Конституції України, тому він вважає себе невинним і просить суд виправдати його з підстав відсутності в його діях складу злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України. Неділя, Стрижівка, 9 ранку. Отак вже з самого ранку вилавлюють посеред вулиці мобільні ТЦКшники. Красота. Смотрите, как эти выблядки, ебанутые твари, научились, как цирковые животные. Вот так они в Одессе работают. Новый уровень. Еще вообще зачем ТЦК? ТЦК для того, чтобы собрать бабки. Собрать бабки с тех, кто платежеспособен. Если ты в состоянии заплатить, значит ты не идешь воевать. Если ты не в состоянии заплатить, значит ты идешь воевать. Те, кто платят, они выписывают специальные бумаги, по которым они по зеленой ходят. Так что это такое? Эта война, значит, для кого? Для тех, кто хочет на ней заработать. Война не есть людское, поэтому продолжают. ТЦКшники – это шельмы, которые пострадают рано или поздно в любом случае. А лучше, конечно, рано, чем поздно. Когда война закончится, это будут первые потерпевшие. Вот прям 100% вам говорю. Потому что кто бы ничего не говорил, а вот после завершения войны
не совсем такие хорошие времена будут. Поэтому мы и мусоров держим. Вы думаете, зачем мусоров держать и отправляют на фронт? Потому что все прекрасно знают, что будет после войны, сколько оружия гуляет сейчас по стране, по зеленой и тому подобное. Поэтому нужны мусора. И ими никто не будет разбрасываться в плане войны, а они будут делать свою работу. Я даже думаю, что их еще и добавят. Когда такая ТЦКшник, это будет разменная монета. Что вы делаете? Зачем вы бьете его? Великі штрафи за неоновлення даних, позбавлення права керування та затримання прямо на місці. Все це очікує вас вже з сьогоднішнього дня, тому що є новий спосіб викриття людей, які не оновили дані. За кермом вас можуть зупинити патрульна поліція. Крім цього, на вас можуть скласти штраф і адмінпротокол, накласти штраф у вигляді 20 тисяч гривень і більше. Крім цього, вас можуть позбавити права керування від 3 до 6 місяців, в залежності від конкретної ситуації, а також доставити фізично, без навіть вашої згоди, до ТЦК. Все знают, что мы работали и работаем на окопах. Так вот, у нас при работе один из сварщиков получил травму в виде перелома ноги, перелома руки. И сейчас он находится до сих пор на лечении в аппарате Елизарова. И что самое интересное, позавчера его задержала полиция, вызвала ТЦК, отправили его на ВЛК, где с незажившим переломом, с открытой раной, в которой видно кость его ноги, признали его годным к несению воинской службы. После чего его отправили на распределительный пункт, где один из врачей все-таки досмотрелся, что он с переломом, с ранением, и отправили его назад. Но ТЦК на этом не успокоились, и на понедельник ему выдали еще одну боевую повесточку явиться в военкомат для очередной отправки. И это несмотря на то, что ему еще в аппарате Елизарова на домашнем лечении лежать еще месяца 3. Вот так у нас работает ТЦК. Это Запорожье. А так все у нас прекрасно.